صوت واتساتي تانك هوك اوكرانسكي هوك اتو اغور بولشيدا هوك متع يوشتو من حلق والا جيرمن بزو نويوش هرق كمان ديرو من طول دوش وطوكوه تبيه سلوه Я зі своєї сторони хочу передавати вітання всьому чеченському народу, подякувати за таких хоробрих синів, які сьогодні прийшли на територію України для того, щоб боротися з Російською Федерацією, з тим демоном і шакалом Путіним. Великий низький уклін вам за таких дітей. І грузинському народу за грузинських воїнів, які прийшли боронити мою землю. І я обіцяю зі своєї сторони, що прийде наш час, ми прийдемо відстоювати незалежність Чечні і незалежність Грузії від Росії і від цього російського агресора. Дякую.